Польща планує передати Україні, окрім роти «Леопард-2», ще 60 модернізованих радянських танків, у тому числі ПТ-91. Про це заявив прем'єр-міністр Польщі Матеуш Моровецький. Він зазначив, що Польща стала першою країною, яка передала 250 танків близько півроку тому. Зараз ми готові надати 60 наших модернізованих танків, з яких 30 ПТ-91. І на додачу 14 «Леопард-2» з тих, які у нас є, повідомив Моровецький. Моровецький наголосив, що у Росії можуть бути ще тисячі танків, кілька тисяч, а дехто каже, що й понад 15 тисяч. І якщо союзники справді хочуть допомогти Україні вистояти, підтримка має бути серйозною. Польща продовжує працювати над тим, щоб до постачання танків Україні долучилося більше країн.